По інформації видання The New York Times, армія Ізраїлю призупинила початок запланованої наземної операції, яка мала відбутися цими вихідними через несприятливі погодні умови. Цю інформацію подано з посиланням на джерела в армії Ізраїлю. Згідно з офіційними заявами представників, початково вторгнення планувалося на вихідні, але через хмарність. Яка ускладнювала завдання ізраїльським пілотам і операторам безпілотників, відповідальним за забезпечення повітряного супроводу для наземних військ, операцію відклали на кілька днів. Деталі зазначають, що спеціальну операцію буде проводити ізраїльська піхота разом з танками, саперами та спецназом, які працюватимуть разом. Сухопутні війська оточать себе бойовою підтримкою від повітря, включаючи бойові літаки, вертольоти, безпілотники і артилерію, яка стрілятиме як з суші, так і з моря. Основною метою цієї операції є припинення діяльності групи Хамас та усунення її лідерів, які вважаються відповідальними за напад на Ізраїль, який стався 7 жовтня. Усім дякую за перегляд. Коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово. Деталі в описі до відео. Все буде Україна!